привіт. Всім привіт. Сьогодні ми будемо малювати кошик. Ліпити. Ліпити. Так. Минулого разу який ми ліпили? Такий? Так? Да. І там було яблучко. Да. Ми дно зробили чорним. Да. Перший ряд був такий маленький, потім на нього йшов більше, і більше, і більше, і більше, тому що, бачите, кошик розширяється. От. І потім приліпили міцну ручку. Так? Ми вже зробили собі такі сосісочки. Да. Ось такі. Довгі. Як ми їх робили, Ілона? Як? Як ми їх катали? От так, да. Так, так. Потім сюди, а потім знову. Так? Да? Да. Попередньо ми пластилін що? Розігріли. Як ми його гріли? Он так. Так, да, так. Як зимою ручки. Так. Гріли. Да. А тепер як ми крутимо? Так, Анна, чекай. Да. Якщо відірвалося, що робимо? Приклеїмо ще раз, так? Ми. І крутимо. Так. Одна. А я мамі навколо іншої. А я мамі кіку говорила, не роби коло-коло, бо поможе щось вліпитись, а тепер щось чужусь вліпилось. Так, так закрутили, да? Так. Як робити? Це твоє дно, Ілона? Так. Навколо нього будемо ліпити? Так. От, по кругу. Бачите, як я обираю? Так, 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 обертаю. Так, якщо не хватило, треба ще трошечки відірвати і приклеїти. Бачите? Там відриваємо. Все, перший ряд готовий. Другий ряд. Ілона крутить. Ілонка, туй показує, бо я не бачу. Отак. О, Ілона крутить. Ти косу плетеш? Ні. Ну, давай я буду тут держати, а ти будеш плести, добре? Так. О, яка коса. Це просто супер. Угу. Ілона по-дівчачому робить. Не по-хлопчачому, по-хлопчачому просто взяти і скрутити. А Ілона робить так, як дівчачі коси. Так. Ой, яка буде, який буде гарний. Угу. Діткам, котрим важко ой, зробити це. Тепер оторвали. Відірвалося, так. Да. Як ми будемо сюди клеїти? Давай, Ілонка, саменька. Ось сюди ближче до камери, добре? От сюди. О, це буде маленько великий. Так. Давай, давай, давай спочатку. Чекай, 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 чекай. От так. Тут почнемо. І по кругу будемо приклеювати, так? Да? Так. Да. По кругу, а то, що буде зайве, то потім відріжемо, так? Да? Ні. Або на другий поверх залишимо, так? Да? Так. Да. На третій, верніше. Так. Як у Ельси, така коса. Звісно. Все тосно. Все? Давай ще крути. Так. Давай ще крути і не... І не відлікатись. І не відвлікайся, так. Да. Бачите, хлопці, як треба крутити? От. Так. Бачите, як я пальчиками роблю? Так. Так. Ілонкіні ручки не видно. Зараз я... О! Так. Подуши тут, будь ласка, вона розплилась. Щоб не розплилася, ну давай, буду тримати, ти... Нічого, можна приклеїти знову, да? Там, де відірвалося, там і приклеїмо. Ми не плачемо, правда? Да. Тому що ми вже будучі школярі майбутні, да? Да. Да. Ми кажемо, мамочко моя дорогенька, мамочко моя рідненька, ти мене любиш, іди мені допоможи, да? Так, якщо не хоче, то ще раз попробувати. І ще раз, да, треба просити. Тому що немає нічого важливішого за мене, мамо, в тебе в житті. Нема нічого. Ні один Фейсбук, ні один Інстаграм. Нема важніший за твою дитину, за твою кровиночку, да? Угу. Так? І ніяка робота не може. Я твоє майбутнє.
інвестуй, мамочко, в мене трошки свого часу, так? Да? А коли можеш закінчити, та можеш і попросити. Коли мама закінчить свою роботу, треба сказати: мамочко, приділи мені трошечки часу, позаймайся за мною, да? Так. Да. Угу. Все. Ось такий гарний кошик, Ілонка сама-сама зробила. Так, і тепер треба яблучко зробити. Ну, давай роби яблучко. Много-много. Багато-багато. Так. Да. У мене є лампа, що буде маленько, я би сталося. Так, да. У яблучка будуть такі листочки. Так? Да? Так. Да. Та я тобі покажу. Ти сама покажеш, лише так показуй, щоб видно було в камеру. Сюди, ближе. Туй давай, держи ручки, туй де кошик. Добре, домовилися? І бо щоб видно було твої ручки. Ти ось дітки хочуть бачити, яка ти умнічка. Готую. Так, да, стеком треба там розрізати. Так. От так. Ножиком дітським. Так, да, дітським ножиком. Так, да, для пластиліна. І до яблучка прикласти що? Яблучко. І листочок. Так. А як ми робимо, крутимо? Ось так ми зробили. І так, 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 так. Можна навіть отак в долоньку поклали і так, так. Правда? Так. Такі крутимо. Бачите? Так. Так, і, так. І ще треба той дзьобик. Який дзьобик? Та той, аби курочки, як курочки їдять. То дзьобик хіба? Так. То не дзьобик. Оце. То ніжка, на якій отака ти хотіла ніжку таку зробити, да? Так. А потім на неї листочок. Бачиш, яка ти уважна, тому що ти багато малюєш. Ти уважна, ти спостережлива, ти в школі. Будеш уважна, дівчинка, правда? Ось таке яблучко в нас. Та от у мене от такий. Ой, таке гарне. Ну давай ближче поклади. Оп! З таким великим листочком, да? Так. Ось таке, бачите? Ну, давай поставимо. Давай поставимо у корзиночку. Так. О, як гарно ми зробили. Вже там два яблучка є, бачите? Так, і ще треба одну. Ну, давай, роби ще одну. Можна і виноградик зробити, так? Так. Синім. Багато накрутити такі. І можеш приклеїти? Кружочечки. Так, і ми ще не зробили панту і того, і коні. Ми не намалювали? Так. Ласяша не намалювали, кого ще не намалювали? Так, Лемсесесавра намалюємо зато. Так, добре. Так. І Ангел з Пепі. Це все ще там, ну, не пам'ятаю. Я тобі покажу. Ага, добре. Та треба по мультику, так? Ой. Так. Ось такий виноградик. Вона одно упало яблочко, значить, треба ще зробити. Обережно. Головне на нього не стати, так? Так. Бо побіг буде і все. Ой, об'ять. Та що таке? Так. Ось такий виноградик, бачите? Такі ми кладемо кружочки, кружочки. Він починається один, потім два, потім три, потім іще більше, і листочок буде в виноградик. Так, і ми будемо ще плести, і твоє будемо плести ще виноградик. Угу. Ось так. Ось такий буде в нас. Добре буде, ану, дітки, подивимось. Не дуже він великий буде в корзинці. Ні, ще листочок нам треба, так? Да? Так. Да. Листочок треба зробити такий, як сердечко, да? Да. Тут гостра. Да. І зараз покажу вам, як прожилки треба. О, заберемо жовтий, бо там приклеївся, мішає вам дивитися. Да. От так, посерединці. Ой, як воно ліпиться. Так, сюди. Чекай, донечко, чекай. Мені треба на минуточку. На минуточку, будь ласка. Дякую. Ось я зробила такі три штучки. Такі. Видно? Так. І приклеїмо сюди до виноградика. Так,
і скоро ми будемо красну шапочку малювати. Да? Так. От виноградик у нас є. Так. І ще одне яблучко. Ось, дітки, подивіться. Так. Яка гарна в нас корзинка. І ще треба виноград. І ще? А минулий раз ми ліпили трояндочки. Шукайте у нас на каналі. Так. Школа на карантині, садочок на карантині, там, де в розділі Ілонка, шукайте, там буде все для вас, дітки. Так. Всі відео повчальні, всі відео для того, щоб ви були уважними. І Настенька. Так, да, і Настенька, твоя подружка, буде шукати. Готовими до школи. Так, ще можемо грушку жовту зробити. Так, і всі будуть скорити, Ілонко, ми твій канал дивилися. А, так, да, звісно, і ми ліпили з тобою, да. Ми підписалися до тебе. І ми з тобою повторяли дуже гарно. Так, да, і дуже гарно всіх вийшло, і ми молодці, і ми умнічки, і ми підемо у школу разом усі. І наша вчителька скаже, що... Ми умнічки, ми уважні, ми готові до школи, у нас розвинута дрібна моторика рук, і ми уважні, старані, правда? Так, не старі, а старані. Не старі, а старані. І ми готові до школи, да? Так. Угу. А коли ми малюємо, що в нас готова рука, да? Ми можемо переписувати всі букви, да? Так. У нас гарний сформований почерк, красивий. Да? Ми не пишемо, як куриця, лапою. Да? Так. Ми красиво, тому що ми багато малюємо. Ось така грушка. Так. І такі ми молодці. Ось так. Так, і ще... Так, Ілона тут ліпить виноградик. Так. Давай сюди ближе. Оте закінчуй, донечко, бо вже 11-12 хвилин. Дітки, я так довго не буду дивитися. Давай я тобі допоможу, добре? Ще пару кружочків і все. Можна тобі допомогти? Не дуже. Не дуже? Ну, давай, сімейка. У тебе ногтики. Так, да, в мене ногтики покрасилися від пластиліну. Так. Да, тобі ще два кружочечка. І все. Так, да, ще тобі тут листочок даю. І будемо завершувати, будемо казати, що підписуйтеся на наш канал, бо з нами завжди цікаво. І ті, хто з нами, ті завжди готові до школи, так? Да? Так? Да? Так. Да. І всі вчителі пишаються учнями, які займалися, да? Спортом. І спортом, і малюванням, да? Да. І ліпленням. Да. Да. Все, приклеїла листочок. А ну чекай, бо я не бачу, камера не бачить. Ось так, молодець. Все, каже, дякую за увагу, пока-пока. І вам... Кладіть лайки. Так, і сьогодні з вами була Ілонка і Тима, і Олександрівна. Всім пока-пока. Пока-пока. І